Вітаю в ефірі новини на відкритому. В студії Олександра Фільта, сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Системні порушення правил виконання польотів у вищій і недостатньо професійна підготовка екіпажу до дій в особливих ситуаціях. Це основні причини катастрофи літака Ан-26 поблизу Чугуєва. Його звучив віце-прем'єр-міністр і голова урядової комісії з розслідування причин катастрофи Олег Уруський. За його словами, на технічні неполадки, які мали місце, наклався людський фактор. Наказом Міноборони начальника Харківського національного університету повітряних сил Олександра Туринського до остаточного встановлення всіх обставин і причин авіакатастрофи відсторонили від виконання службових обов'язків. Нагадаємо, авіатроща сталася біля 9 години вечора 25 вересня. Військовий літак впав і загорівся під час планових навчальних польотів. На борту перебували 20 курсантів і 7 офіцерів університету повітряних сил. Вижив лише один курсант. Головними причинами катастрофи стали відсутність дієвого контролю за організацією та виконанням польотів з боку посадових осіб Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба, системні порушення правил виконання польотів у Харківському національному університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба, недостатня професійна підготовка екіпажу щодо дій в особливих ситуаціях, здійснення всебічного аналізу характеру локальної відмови авіаційної техніки з моделюванням правильних та злагоджених дій для запобігання переростанню особливої ситуації у катастрофічну. Тепер під грифом «Секретно». З 19 години 28 жовтня Національне агентство з попередження корупції закрило доступ до єдиного державного реєстру декларацій. Агентство зробило це, виконуючи рішення Конституційного суду з електронного декларування. Таким чином, від учора державні органи і громадськість більше не мають відкритого цілодобового доступу до електронних декларацій чиновників. А Національне агентство з попередження корупції припиняє їх перевірку, зберігання та оприлюднення. У відомстві це назвали нищівною поразкою антикорупційної реформи. Щодня кілька сотень нових випадків недуги. За попередню добу на Дніпропетровщині виявили 386 хворих на COVID-19. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше хворих зафіксували у Дніпрі – 191 людина. Коронавірус також діагностували в мешканців Новомосковська, Кривого Рогу, Павлограда, Жовтих Вод, Синельникового, Тернівки, Кам'янського, Марганця та 12 сільських районів. В цілому по Україні за минулу добу на ковід захворіли 7342 особи. Ушпиталили майже 1000 пацієнтів. В МОЗ непокоїться, кажуть, кількість недужих та ушпиталених збільшується щодня. Питання лише в тому, коли ми перетнемо межу і вітчизняна система охорони здоров'я не витримає. В Україні це 52 тисячі ковідних ліжок. Вже на межі своїх можливостей медики, тому відомстві закликають дотримуватися правил і допомогти нашим лікарям. Щоб дійсно зробити, допомогти нашим медичним працівникам, які дуже часто ми робите хештеги, говорите про те, в який спосіб ви їх підтримуєте. Найкраща підтримка – це дотримання правил. Ви навіть собі уявити не можете, яке навантаження вони на себе зараз, яке навантаження вони витримують, коли вони вже півроку не виходять з реанімації, не відходять від ліжка хворих для того, щоб рятувати життя. Важка ніч у ДСНСників. За декілька годин вогнеборці загасили дві пожежі. Після опівночі рятувальники Богданівської об'єднаної громади приборкували вогонь, що охопив дах нежитлового одноповерхового будинку у Тернівці. Вогонь знищив майже півсотні квадратів покрівлі, а двома годинами пізніше спалахнув житловий будинок у селі Новогригорівка Васильківського району. По прибуттю рятувальники встановили, загоряння виникло в одній з кімнат приватного будинку, і далі вогонь розповсюдився на дах. Пожежу ДСНСники приборкали, загиблих та травмованих не виявили.
Пістолети, гранати, магазини та патрони для вогнепальної зброї. Такий арсенал вилучили поліцейські Новомосковська на орендованій квартирі 26-річного чоловіка. Також в помешканні знайшли корпуси для гранати, перероблений для стрільби газовий пістолет та два магазини до автомата Калашникова. Все вилучене направили на експертизу. Триває досудове розслідування. Нова житло-радість для родини. Міський голова Кам'янського вручив ключі від квартири сім'ї, в якій виховуються діти з інвалідністю. Ольга Майорова багато років жила з донькою та сином в малогабаритній квартирі. Каже, через проблеми зі здоров'ям її дітям важко було жити в обмеженому просторі. Тому нове помешкання, де в кожного буде своя територія – це просто подарунок долі. Сину ключі, матері квіти. Міський голова Кам'янського вручив ключі від двокімнатної квартири Ользі Майорові, яка виховує двох дітей з інвалідністю. Нове житло родина отримала в рамках міської програми надання житла сім'ям, де виховуються особливі діти, які потребують поліпшення житлових умов. Квартиру придбали коштом міського бюджету. Уважаема Оля Юрьевна, сьогодні я хочу від себе, від всіх жителів, від лица наших депутатів міського совету вручити вам ключі від двокімнатної квартири, яку ми приобретали за рахунок средств міського бюджету. Пожелать успеха вам, вашим дітям, щоб ця квартира була для вас, приносила вам тільки добро і щастя. 4 роки Ольга Майорова очолює громадську організацію «Радість жити», що об'єднує 25 родин Кам'янського, де є діти з особливими потребами. Сама ж жінка виховує двох власних дітей з інвалідністю – сина та доньку. Живемо в однокомнатній квартирі, малогабаритній, малосімейці, так як оба дитина мають заболівання по психіатрії, плюс ще додаткове заболівання. Старша доча дуже страждає головними болями в зв'язку з аномалією розвитку мозку. Младший дуже неугомонний із-за аутизму. Тобто совмісне проживання для них було дуже тяжело. Ми тепер з квартирою. Так, дуже хороша квартира з ремонтом. У департаменті соціальної політики Кам'янської міськради кажуть, стара квартира залишиться за родиною Майорових. З переїздом у двокімнатну і розміщенням на новому місці допоможуть. Підтримуватимуть сім'ю і надалі. У місті діють декілька програм допомоги таким родинам. Є ще програма соціального захисту громадян міста, якою передбачена низка заходів щодо підтримки таких сімей з дітьми з інвалідністю. Також і матеріальна допомога надається. І в цьому році дана сім'я отримала із міського бюджету матеріальну допомогу. Наразі у Кам'янському на квартирному обліку перебувають 9 родин, де виховуються діти з інвалідністю. Допомагатимуть їм, кажуть у департаменті, зважаючи на можливості міського бюджету. Альона Вітрова, Ірада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Спортивний успіх у Черкасах. 10 медалей завоювали представники Дніпропетровщини на чемпіонаті України зі спортивного орієнтування. Загалом за медалі на турнірі змагалися 450 учасників з 15 областей. Це юніори, молодь, дорослі та ветерани. Вони боролися за нагороди на 3 дистанціях – від 4 до 10 кілометрів. Вже вдома з чемпіонами та призерами турніру поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. 20-річній Карині Ковтун із Дніпра є чим пишатися. Чемпіонату України зі спортивного орієнтування у Черкасах дівчина повернулася одразу з 2 бронзовими медалями. Вона здобула їх на 6- і 8-кілометровій дистанціях. Проте дівчина сумно відзначає, аби не травма, могла б виступити і краще. Я їхала трохи з травмою на соревнування, у мене з коліном проблеми, але, в принципі, тільки це помішало. Виступити краще. Ну і були помилки на дистанції. Карта була, в принципі, несложна, по якій ми бігали. Не встигнув повернутися додому, дівчина знову почала наполегливо тренуватися. Каже, найкраще тренування – це змагання. Тому, не вагаючись, Карина вийшла на старт міських юнацьких змагань у парку Шевченка. Дистанція – 1,5 кілометра. Гарний спосіб перевірити свою фізичну форму. Спортивне орієнтування називають грою у шахи на велосипеді. Тут потрібні мізки та швидкість, говорить спортсменка. Треба думати головою і при цьому швидко біжати, тому що не завжди виходить
и то совмещать. Иногда человек бежит быстро, но не успевает думать, а иногда наоборот. Человек от вроде бы хорошо ориентируется, умный, а быстро бежать не может. Кожен учасник змагань зі спортивного орієнтування перед стартом отримує спеціальну карту для пересування на місцевості. Проходження дистанції контролюється спеціальним електронним чіпом. Вот этот треугольник красный – это старт, два кружочка – это финиш. Вот вся дистанция. На каждый контрольный пункт, их здесь шесть. Соединены линии. Нужно прибежать как можно быстрее и взять все точки. Хто краще впорається із завданням і зробить менше помилок, той і перемагає, каже дворазовий чемпіон національної першості Костянтин Самойленко. Можна, допустим, перепутати похожу ситуацію на місцевості. Или... там пропустить, перебежать КП где-то, где нет точной привязки. Например, не можна неправильний путь движения вибрати заранее проигрышний. Загалом на турніри у Черкасах дніпровські спортсмени вибороли 10 медалей. Тренери кажуть, схожість тамтешнього природнього ландшафту з нашим регіоном допомогла спортсменам у боротьбі за призові місця. Орієнтувальники залежать від місцевості, звісно. Якби вдома і стіни допомагають, там вийшло, що ліс і місцевість дуже схожа на нашу Дніпропетровську. І ми... ребята чувствовали себя как рыба в воде. И поэтому каждый день, ну, из трех стартов на двух они были в призах или даже выигрывали. Вже днями дніпровські спортсмени вирушать до Львова на етап Кубку України. У грудні на них чекають всеукраїнські змагання в Києві. А головним стартом для них стане юнацький чемпіонат світу, який через пандемію перенесли на наступний рік. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Це була остання інформація випуску. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. До зустрічі в наступному ефірі.